На Житомирщині також прираховують голоси. У 64-му окрузі між кандидатами загострилася боротьба одразу після голосування і не вщухає досі. Більше у матеріалі. У 64-му окрузі щонайменше 14 протоколів із мокрими печатками підписали невідомі люди. На цьому наполягав висуванець від партії «Слуга народу» В'ячеслав Сігачов, який обирався на Житомирщині. Його основні конкуренти – висуванець від партії ЄС Володимир Арішонков та Сергій Пашинський від Народного фронту. Останній програв із великим відривом, а от конфлікт інтересів між Сігачовим та Арішонковим загострився вже на етапі завершення підрахунку результатів. У зв'язку із цим голоси вирішили перерахувати, після чого один із кандидатів зробив заяву. Я хочу зробити заяву. Я зайняв друге місце. І паралельний підрахунок голосів, які зроблені мною, довів, що з невеликим відривом я відстав. Одразу ж кандидат від провладної партії підписав протокол про визнання результатів. Та от його опонент від «Європейської солідарності» Володимир Арішонков заявив, брудна кампанія проти нього не припинилась. Насправді були непрості вибори. Як завжди, велика напруга, десь збудженість, знервованість. Але вже все завершено. Всі учасники виборчого процесу, в тому числі, хто конкурував між собою, а були дуже серйозні фігури, всі визнали результати. Потиснули один одному руки, підписали всі підсумкові протоколи. Тепер всі документи передані вчасно, без порушень Центральної виборчої комісії. До нас немає ніяких претензій, в тому числі від основних політичних партій. Тому ще раз підкреслюю, якщо якісь аферисти сьогодні намагаються через якісь соціальні мережі спровокувати якісь скандали і так далі, це не пройде. Хоча кандидат наголошує, випередив опонента не набагато, лише на 750 голосів. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер».